Знервованість, переляк, стрес. Знову спізнилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Ворожий наступ, як у лютому 2022-го, цього не виключає президент. Володимир Зеленський дав інтерв'ю німецькому Більд. Говорив про ризики прориву росіян на Харків. Казав, що Україна робить усе, щоб цього не сталося. Чи підуть окупанти на місто у лоба? Навряд чи. Але спроби оточити не припиняться, кажуть військові експерти. Поки що ознак того, що там підготовлено угрупування, яке могло би атакувати Харків, таких ознак немає. Хоча вони це можуть зробити, росіяни перекинути велику кількість військ за 2-3 тижні. Для того, щоб перекидати війська, треба підготувати логістику, тобто невеличкі склади, все, що треба для того, щоб туди могла кудись приїхати велика кількість живої сили та техніки. Поки що там такої підготовки немає. Чи захочуть вони бити в лоб Харків? Скоріше за все, ні. Чи спробують вони його оточити з півночі та з півдня? Це таке можна очікувати, ми це теж чудово розуміємо, а ми до цього готуємося. Весна 2024-го дедалі більше схожа на весну 2022-го. Україні бракує і артилерії, і систем протиповітряної оборони, і надто спільної позиції всіх союзників. Президент звертається до світу і говорить про найбільш нагальні потреби. Україна не просить надто багато. Нам потрібні системи ППО та бойові літаки, які можуть захистити наші міста від російського терору. Кілька десятків систем та достатня кількість сучасних винищувачів, і взагалі не буде проблем російської авіації та бомб. Нам потрібна артилерія, щоб відсувати фронт і повертати нормальне життя на окуповану Росією землю. І нам потрібна справедливість, такий тиск на Росію, який не дасть Путіну змоги збільшувати його воєнний потенціал. Щораз більші санкції проти Росії, конфіскація путінських активів і нуль толерантності до російської дезінформації. Це все абсолютно реалістично і залежить тільки від політичної волі партнерів. І поки ця воля не спостерігається, Київ уже півроку очікує ключовий крок від Вашингтона. Великий пакет фінансування на $60 мільярдів досі не узгоджений. У необхідності, що особливо важливо, терміновості цього рішення американців приїхала переконувати одна із найбільших союзників України на європейському континенті – Велика Британія. Найкраще, що ми можемо зробити для України, найкраще, що ми можемо зробити цього року, це допомогти українцям продовжити цю боротьбу. Вони б'ються сміливо, вони не програють через брак бойового духу. Небезпека полягає в тому, що ми не надаємо їм підтримки, якої вони потребують. І я наводжу цей аргумент кожному, хто мене чує. Я стверджую, що це надзвичайно хороше співвідношення ціни і якості для Сполучених Штатів і для інших країн. 5 чи 10% вашого оборонного бюджету. І майже половина довоєнної російської військової техніки була знищена, без втрати жодного американського життя. Це інвестиція в безпеку США. Ключовим інвестором безпеки українців, як і раніше, залишаються Збройні сили України. Росіяни ховали українську бойову авіацію ще у перші години вторгнення. Але виходить, що за 2 роки Великої війни ЗСУ продовжують ховати окупантів. Як відбуваються ворожі штурми під ударами АСМ «Хаммер» французьких крилатих авіабомб? Правильна відповідь – не відбуваються. Олексій Пасак, 5 канал. Україна стікає кров'ю, а за кордоном дорожчає бензин. У Пентагоні розкритикували удари по російських нафтопереробних заводах. Мовляв, вони настільки успішні, що можуть вплинути на світові енергетичні ринки. Міністр оборони США навіть дав пораду Києву зосередитися на військових цілях. Чому такі заяви є певною маніпуляцією? Думки українських аналітиків збирав Юрій Пугач. Страшне. Українські атаки по російських нафтопереробних заводах можуть вплинути на світові енергетичні ринки. Це заява міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна. І пролунала вона, як пише американське видання Bloomberg, на Сенатському комітеті у справах Збройних сил. Від міністра була на додачу ще й порада українським силам оборони.
Ці удари можуть мати наслідки для світової енергетичної ситуації. Україні вигідніше атакувати тактичні та оперативні цілі, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу. Ударів по таких цілях українські сили оборони теж, звісно, завдають. А от щодо НПЗ на Росії, то навесні вони розквітли бавовною. І на подив як росіян, так і цивілізованого світу з'ясувалося, що окупанти не в змозі захистити свої нафтові об'єкти. Вот еще один. Здрасте. Приехали. Вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как и прям вот загорелось перед нами, перед машинами. Вот мы все стоим, все и Рязанский завод. За підрахунками українських експертів, тільки від початку весни 2024-го Україна вже знищила або ж пошкодила більше як 13% російського нафтопереробного комплексу. Тільки 12 березня горіли нафтобази у Курській, Білгородській, Орловській, Тульській, Московській, Воронезькій, Брянській, Ленінградській та Нижньогородській областях. Вот сюда ударили первый раз, вот сюда второй раз. Вот видно пламя. І після такого успіху США закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Уперше 22 березня. Тоді статтю з таким заголовком оприлюднило видання Financial Times, посилаючись на 3 неназваних осіб. У матеріалі йдеться, що такі нищівні удари, крім підвищення світових цін на нафту, можуть буцімто спровокувати ще й помсту з боку РФ. Та от тільки удари українських сил оборони по російських НПЗ законні, жодних домовленостей не порушують і є нашою відповіддю на попередні удари РФ по наших містах. Такою була відповідь віце-прем'єрки з євроінтеграції України на застереження США. Українська сторона відповіла, я думаю, якраз досягненням своїх цілей і дуже успішними операціями, проведеними на території Російської Федерації. Також є заяви і інших офіційних осіб, які полягають в тому, що це є абсолютно законні цілі з військової точки зору. Це перше. Друге, ми розуміємо заклик американських партнерів. Водночас ми воюємо тими спроможностями, тими ресурсами і тими практиками, які наявні у нас. Українські аналітики взагалі ставлять під сумнів доцільність і чесність Сполучених Штатів у таких заявах. Це дуже дивна заява. Чому? Тому що у випадку, коли ми б'ємо не нафтовидобувні, а нафтопереробні заводи, це лише тільки збільшує обсяги нафти, які направляє Росія на світові ринки. І зараз є багато інших факторів, чому змінюється ціна. Це і питання нестабільності на Близькому Сході, це і проблема з сусідами, це і питання економіки Китаю, і інші абсолютно не пов'язані з Україною і з Росією речі. Це певна маніпуляція з боку Сполучених Штатів Америки для того, щоб в певній мірі перекласти, можливо, навіть відповідальність за те, що вони не можуть навести лад. Дров до багаття з палаючими на Росії НПЗ підкидають ще й майбутні президентські вибори у США. Все ж таки ціна на паливо зростає і залишається ризик, що вона може ще зрости найближчим часом, тому що ті решта країн, які займають ринок, вони можуть скористатись ситуацією. І в Сполучених Штатах Америки особливо це бояться напередодні виборів, тому що ціна на паливо там завжди є чутливою історією. От щоб порівняти з Україною, це приблизно щось типу як гречка. Вона завжди політичну стабільність в країні міряють вартістю кілограма гречки. От подорожчала гречка, означає, що політична стабільність в країні погана, президент поганий. От приблизно так в Сполучених Штатах Америки з бензином. Остання заява Ллойда Остіна дістала шквал такої ж критики і від деяких сенаторів у США. Приміром, республіканець Том Коттон звинуватив адміністрацію президента штатів у політизованості цих заяв суто через майбутні вибори. Мені здається, що адміністрація Байдена не хоче, щоб ціни на бензин зростали в рік виборів. Та от на тому ж таки засіданні Остін все ж закликав Конгрес схвалити додаткову військову допомогу Україні, нагадавши принагідно, що це не лише забезпечує здатність України захищатися, а й робочі місця для самих американців. Юрій Пугач, 5 канал.
У Польщі роковини авіакатастрофи під Смоленськом. В тому літаку розбився тодішній президент Лех Качинський і ще 95 високопосадовців країни. Усі подробиці трагедії до кінця так і не з'ясували, адже Росія відмовляється передавати фрагменти літака. Польські слідчі переконані, Москва долучилася, щоб знищити польську політичну еліту. Подробиці розповість Анастасія Кокалко. 10 квітня 2010 року в 10:54 за московським часом під російським Смоленськом розбився літак із польськими високопосадовцями. Тоді загинуло 96 людей. Серед них і тодішній польський президент Лех Качинський та його дружина Марія. Ця трагедія – болюча рана для польського народу. На 14-ті роковини катастрофи політики і пересічні поляки несуть квіти до королівського замку на Вавелі у Кракові. В одній із крипт поховане загибле президентське подружжя. Дуже дякую тим, хто пам'ятає, хто прийшов шанувати пам'ять у 14-ту річницю, згадати тих, хто загинув. Вони всі летіли вшанувати польських офіцерів в Катині. Польська делегація на чолі з президентом Лехом Качинським і найвпливовішими польськими політиками. Всі вони загинули неподалік Смоленського литовища. Сьогодні вкотре молимося за їхні світлі душі. Це одна з найважчих і найтрагічніших сторінок історії, але водночас важлива, адже вона відзначає, наскільки польські солдати нам не байдужі. Тоді Лех Качинський разом зі своєю делегацією мав намір відвідати Катинське кладовище під Смоленськом. Це кладовище – міжнародний меморіальний комплекс жертвам тоталітарних репресій. За розслідування цих трагічних подій відповідали Міждержавний авіаційний комітет у Москві та Польська військова прокуратура. З польської сторони також була долучена урядова комісія. Її звіт оприлюднили 2011-го. Тоді основною причиною катастрофи назвали помилки екіпажу літака. Вони сталися через густий туман. Такі висновки розділили польських громадян на два табори. Тих, хто вірив у це, і тих, хто вважав Росію причетною до трощі. Незадоволеність громади і посадовців не давала справі ущухнути. Розслідування відновили, і нові висновки мали оприлюднити до 10-х роковин трагедії. Однак цього разу причетність Росії також не вдалося довести. Та не через брак доказів, а через те, що Росія відмовилася допустити нових слідчих до корпусу президентського літака. Та справедливість була відновлена в 2022 році. 11 квітня того року спеціальна урядова комісія Польщі довела, що авіакатастрофа під Смоленськом стала результатом дій Москви. Причиною став акт незаконного впливу російської сторони на літак Ту-154М делегації президента Польщі. Наголосив голова комісії Антоній Мацаревич. Він заперечив будь-яку помилку з боку пілотів чи екіпажу літака. Протягом всього періоду розслідування російська влада приховувала від Польщі докази і дані катастрофи. Частина їх була російською стороною сфальсифікована. Вже багато років усі докази вказують на те, що літак не міг по-іншому бути знищений, аніж як у спосіб замаху. Адже там знайшли дуже багато слідів вибухових речовин. І це підтверджено різними методами. Безпосередньою причиною трагедії міг стати вибух у лівому крилі літака. Слідство виявило сліди вибухівки на 190 його складових. Ключове значення мала попередня передача літака на капітальний ремонт у Самару на завод «Авіакор». У запланований час і місце ліве крило Туполєва могло вибухнути за допомогою кодованої радіопередачі, припускають польські слідчі. Анастасія Кокалко, 5 канал.